бажаю всім насправді насолодитися і відчути весну. Весну в громаді, весну в душі і весну цього фестивалю. А від себе хочу подякувати Департаменту культури і туризму Полтавської обласної державної адміністрації за те, що безпосередньо долучилися і до організації, і те, що вони опікуються вже традиційною решетилівською весною. Сподіваємося, що з цього року вона відбуватиметься без пауз, на негаразди, і ми будемо з вами насолоджуватися все масштабнішим і масштабнішим фестивалем, який насправді йде далеко за межі Полтавської області. Бажаю всім гарного настрою.